Окей, всім привіт. Мене звати Костя. Я працюю тут у нас в церві. У мене позиції ліда, але правда останнім часом більше як сіньор, через специфіку проекту, напевно. От тема, яку я хотів би підняти, це junior, intermid, senior. Про те, що це за левели, як людей оцінити, ну, але про це трохи пізніше, напевно, треба більше розказати про то, чим я займаюся. Тобто, окрім основної моєї роботи на проєкті, я також певним чином відношуся до СДО, провожу по міркам нашої компетенції досить багато інтерв'ю. Це десь може 3-4 на місяць також має відношення до IT-академії, до порубі напрямку. І саме по competence development чи knowledge evaluation expert network теж до неї я відношусь. Відповідно, через всі активності досить актуально стоїть оце от питання, як адекватно людину оцінити, на що орієнтуватися, щоб по результатам сказати, він там джун, інтермід, стронг, всіх, наприклад, чи сіньор лоу. От. Зараз вирішили ми актуалізувати нашу ще відповідну knowledge модель. Тобто це ще додало актуальності у цій темі. В принципі, багато всього в інтернетах є на цю тему, але насправді для себе чогось я такого, що конкретно мені давало би відповідь на ці питання, чи задавало якісь орієнтири, такі досить чіткі, я не знайшов, тому взявся от на таке невеличке дослідження і заодно вирішив поділитися з вами, відповідно, можливо, від вас почути якийсь фідбек, який допоможе мені знайти якусь більш чітку відповідь на це питання. Отже, навіщо це, вже сказав, оцінка людей, knowledge модель. От, основне зараз, звичайно, це knowledge модель. І таке. Так, це такий невеличкий знову дисклеймер про те, що, напевно, цей велосипед вже винайшли. Але те, що я знайшов, мені не дуже підійшло, або я, можливо, погано шукав. І так, а де knowledge моделі? Наразі, як наша модель knowledge складалася попередні рази, це наскільки я в цьому процесі не приймав участь, але наскільки, чи ні, насправді приймав, але не дуже глибоко, в чому він полягав, це збиралися вся потрібна, всі знання з дотичних чи core ерій і ранжувалося по складності і просто розподілялося більш-менш рівномірно між рівнями junior, intermid, senior. Насправді, мені здається, що такий підхід є не дуже точним, оскільки він в результаті перегрузив нашу модель, дуже багато є таких речей, які насправді від того чи іншого рівня людини очікується, але на практиці, при роботі там, в проєктах, чи на більшості проєктів, більшість людей їх не використовує. От, щоб підійти до цього питання якось більш
свідомо вирішив задати питання, що таке knowledge модель, і відповісти на нього, зробити собі таку відправну точку. Knowledge модель — це, знову ж таки, список знань, яким повинна володіти людина для того, щоб виконувати, щоб виконувати певну роботу. От. Тобто, в принципі, перед працівниками, перед інженерами, в першу чергу, задача стоїть виконувати якусь роботу, деліверити якийсь софтвер, а не щось знати. Але щоб цей софтвер деліверити, треба знаннями володіти. Відповідно, наступне питання буде, які задачі використовують, які задачі ми очікуємо від джуніора, інтерміда чи сіньора, що він їх зможе виконати, чи він зможе над ними успішно працювати. От. Загально кажучи, це... план був інший. Задачі я, для прикладу, взяв три фічі, грубо кажучи. Велика це буде, допустимо, у нас є якийсь проєкт, нам потрібно до нього додати Identity and Access Management і ще додатково відслідковувати активність користувача. От. Ця фіча, вона інтродюсить велику, досить значний імпакт на нашу аплікацію. Тобто, фактично, вона проникає всюди, бо будь-яка інтеракція користувача з нею проходить там через цей леєр. Відповідно, можливо, потрібні якісь ще зміни, крім того, до інфраструктури проєкту чи до його архітектури, інтродюсити якийсь додатковий леєр. Тобто, імпакт великий, фіча велика. Середня фіча. Це додати функціональність створення репортів, які нам розказують про те, можливо, чим займаються користувачі у нас. В принципі, вона до архітектури проєкту якихось великих змін не несе. Нам потрібно знати, як зібрати ці дані, як нам представити ці дані в різних форматах, залежно від того, що і як ми очікує продукт-онер, і яким чином ці репорти будуть деліверитися до зацікавлених осіб. І маленька фіча — це додати, якщо брати, що попередній фіча була вже, наприклад, заімплементована у нас, чи присутній тих схожий функціонал, її дещо розширити, додати новий формат цього репорта, або ж додати нову роль в нашу Identity and Access Management System. Отже, щоб заделіверити оці речі, знову ж таки, різні види робіт потрібні бути проведені, і які це саме, на це питання, оскільки це розробка програмного забезпечення, нам на це питання допоможе відповідь на питання, які фази є в цій розробці, а саме фази Software Development Lifecycle. Знову ж таки, там
в різних джерелах по-різному там ці фази називаються і розподіляються, але в загальному ми маємо там їх десь от 6. Перше, це збір реквайрментів, потім дизайн, потім власне імплементація, тестування, делівері і підтримка. Я вирішив пройтися по кожній з цих фаз і коротенько виписати, які можливі активності на кожній з цих фаз робляться для розробки чи для виконання розробки тої кожної з цих фіч. Отже, реквайрменти для маленької фічі. Це потрібно. Розробник повинен вміти чи повинен знати проект, тобто чи провести інвестігейшн, якщо це нова людина, про то, яка функціональність існує. Знайти, розібратися з інтерфейсом і знайти, як саме можливо існуючу функціональність розширити. Ну і відповідно вміти дати оцінку ефортів, які потрібні для її імплементації. Середній розмір фічі. Ця середня фіча, вона потребує вже трохи більшого. Потрібно знати інфраструктуру, тобто все за те, що існує за межами кодебейс самого продукту чи самої аплікації. Розуміти, як база зберігається, знати інтерфейси і розуміти, як ці дані можна збирати. І також, основуючись на цьому, скласти список задач, які зміни потрібні буде внесені в тому чи іншому місці для імплементації цієї нашої системи репортів. Для великої фічі нам потрібно знати ще більше. Нам чи гіпотетичному цьому девелоперу. Повинен він вже більш глибоко вміти працювати з реквайрментами, працювати з джерелом реквайрментів, чи це продукт онер, чи хто це, звідки воно будуть поступати, вміти ці реквайрменти співставити з існуючою функціональністю на рахунок того, чи можливо взагалі це зробити, дати питання. Оцінити, чи вони є достатні, чи вони є вичерпними. Ну і вміти розділити їх на менші частини. Так. З цим ми розібралися. Доходячи до імплементації, для малої фічі насправді там не так і потрібно знати фреймворк, мову, на якій написано, ну, на якій ведеться розробка, і розуміти, як працюють дотичні системи, їхні інтерфейси. Власне, розробка буде виглядати просто, я думаю, зазвичай це створенням якогось простого об'єкту, його інжектання в систему, яка там збирає і генерує репорт з інжектання, наприклад, як стратегії. Ну, в принципі, і все. Далі для створення середньої фічі, це що це буде генерація репортів, треба вже знати і
розуміти, які інструменти залучені, які встановлені в існуючій інфраструктурі. Чи існує щось для того, щоб делегувати генерацію репортів в бекграунд? Чи є якісь інструменти для того, щоб засискідювати? Для того, щоб відкласти десь в часі, чи запланувати десь в часі виконання цієї задачі. Дізнатися, які системи, які інструменти є для того, для роботи з даними, розуміти це. Ну, і, в принципі, скласти це докупи. Тобто, знання, відповідно, вже потрібні більш глибокі, проникаючи за межі самого кодбейс аплікації в сторону інфраструктури. Ну, і інтерфейсів інфраструктури. Для саме тої складної фічі нам чи цьому девелоперу потрібні вже ще глибші знання, тому що скоріш за все, чи не скоріш за все, але часто так трапляється, що потрібно вже вносити зміни в саму архітектуру. Тобто це додавання нового леєра і, можливо, додавання якихось нових інструментів, наприклад, для трекання і зберігання даних про активність користувача. Можливо, якщо використовується реляційна якась база даних, то, можливо, є зміст залучити ще якийсь інший леєр, можливо, якийсь там Elasticsearch. Якщо ні, то зрозуміти, як оптимально зберігати дані в реляційній базі. Можливо, щось потрібно кешувати, якщо існуюче рішення для кешування не підходить, то вміти залучити чи змінити інфраструктуру, додати щось або замінити. Відповідно, якщо замінити якийсь інструмент для кешування, той самий, якщо був кеш, чи замінити його на Redis, вже розуміти потрібно досить глибоко ці інструменти, щоб розуміти, які бенефіти можна отримати від використання тих чи інших варіантів. Далі приходить фаза тестування. Тут для малої фічі достатньо буде юніт функціональних тестів. Для середньої, для тої системи з репортів, integration або acceptance тести. Для великої, оскільки імпакт великий, можливо, як додається новий леєр, можливо, потрібно додавати, наприклад, load тести, щоб моніторити, ну, розуміти про те, що імпакт може бути на швидкість дії, оскільки там новий леєр додається, якісь на зовнішні нові сервіси відбуваються виклики, це може там сповільнити щось. Також це, напевно, вже не буде в скопі якоїсь одної фічі, але десь того самого масштабу і буде оцінити і зрозуміти, чи є потрібність якомусь налаштуванні CI, чи там до залучення до цього SDLC процесу continuous integration, зрозуміти те, що, які саме перевірки, які саме степи потрібні бути додані туди, чи достатньо просто виконувати, проганяти unit integration тести, чи потрібно, наприклад, на кожен check-in ранити performance load тести, чи просто заплановані раз на день там проганяти певні види тести. Ну, теж
тут вже досить багато рішень потрібно приймати, і треба розуміти вже. Треба розуміти взагалі, що таке CI і як в яких випадках потрібно його використовувати. Також вже код-рев'ю теж це важко, ну не зовсім вкладається в цю схему з прикладами фіч, але це така загальна активність, яка вже досить важлива на такому рівні задач, чи на рівні людей, які займаються такими задачами. Це вже слідкування за якістю коду, який чекіниться, слідкування за тим, чи не порушуються якісь домовленості по дизайну, чи не інтродюсяться якісь космели, чи не, або чи не вирішена задача, яка чекіниться шляхом інтродюсення якихось антипаттернів. Так, що там у нас? Далі. Delivery. Delivery маленької фічі зазвичай обмежується чекіном в релізну бранчу. І робиться це зазвичай за сетапленим на проєкті процесом. От його потрібно знати якихось надзвичайних знань, і ця активність на такому рівні не потрібна. Для середньої і великої фічі потрібно ще розуміти, як правильно деліверити чінджі до інфраструктури, оскільки оскільки такі чінджі не обмежується девелоперською машиною, треба знати вже якісь best practices про тому, як ці чинчі аплаяти до стейджингів і продакшенів. Знати, наприклад, той самий докер, як провіженінг відбувається на ньому. От як це все влаштовано, вже related, чи технології, які відносяться всередині, досить глибоко для того, щоб або натюнювати їх, або робити зміни. Власне, як раніше я згадував, це вже інтродакшн якихось нових речей, наприклад, той самий Elasticsearch. Заінтродюсити і конфігурувати. Maintenance в цю схему вже зовсім не вкладається. Тут скоріше вже і воно вплається якось на рівні, теж знаходиться складної фічі. Це потрібно розуміти відносно проєкту, які можливі потенційні проблеми будуть, і які потрібно додати тулзи саме для того, щоб успішно мейнтейнити аплікацію. Це issue tracking, мається на увазі не project tracking, а саме такі сервіси, як схожі як Airbrake, якщо вам відомо, чи Sentry, якщо власне самостійно розгортати для того, щоб трекати якісь ексепшени, які стаються, ексепшен трекінг тулз, для того, щоб швидко і ефективно їх резолвати на фазі maintenance, performance tracking tools, слідкувати за bottleneck-ами, log aggregation tools, також для пошуку root-козів проблем і швидкого їх усунення. Тобто, ну, взагалі, оце от речі, які можуть послугувати для накопичення інформації, для того, щоб стартувати там новий цикл розробки.
новий цикл з software development lifecycle. От. І Івану це було очевидно, вів я до того, що що маленька задача – це те, що принаймні в нас, в нашій компетенції, це те, що ми зазвичай можемо довірити джуніору, middle ми можемо довірити інтерміду, а large – це те, що чим мав би займатися сеньор, старший розробник. Але насправді в житті там все розмито в реальному, і дуже часто відбувається таке, що молодшому чи джуніор-девелоперу приходиться займатися речима, якими він, в принципі, не мав би, але так сталося. От. І як, наприклад, оцінити як це вписати в модель? У нас це зараз робиться за допомогою підрівнів. Junior, наприклад, low, middle, strong. Я от цю штуку вирішив, щоб зрозуміти от рівень цієї от скіла, використати таке от, не знаю, правило, чи розуміння, чи от важко сказати. Тобто накласти три рівні володіння якимось знанням, чи технологією, чи скілом. Тобто самий перший рівень – це коли людина вчиться, вивчає якісь правила за допомогою літератури чи за допомогою когось іншого. Тобто вона виконує задачу, може виконувати задачу, але не самостійно. Другий рівень – це коли людина чітко знає правила, нехай це будуть там якісь там best practices, чітко знає API і може виконати будь-яку задачу, використовуючи там от якийсь конкретний інструмент. І третій рівень – це написано створити свої власні правила. Нашу галузь, це, наприклад, роботу може проєктуватися таким чином, що крім от того сету тулзів, які вже є на проєкті, які запропоновані, людина може, виходячи з розуміння задачі, запропонувати якесь рішення, яке буде, наприклад, більш оптимальним з використанням якогось іншого підходу, використання іншого інструменту, або сету інструментів, або запропонувати якийсь інший алгоритм для цього. От. Так, ну, відповідно, я про це сказав. Low. Хай це буде Intermid, Low, Junior і Strong. Відповідно, якщо у нас є Intermid, і він на цьому третьому, він є Strong в межах компетенції Intermid, і якщо він починає вже вивчати і виконувати задачі, нехай не сам, а з чиєюсь допомогою, але їх виконувати, то в тій конкретній області можна було б вже йому поставити, наприклад, senior low. Так. Ще в нас, в принципі, для інженерів є рівень lead. В нього я там не дуже згадав, але що про нього можна сказати, що, звісно, він там повинен, чи він робить все, що робили і попередні, ну, чи нижче, чи рівні, які він включає, але він, людина цього рівня повинна ще вміти приймати дуже багато рішень. Тобто на нього вже буде покладатися відповідальність за правильність вибору архітектурного підходу,
чи правильність вибору якогось побудови інфраструктури, чи загального там дизайну аплікації софтварного. Також в нашій роботі дуже багато комунікації з людьми, тобто софт-скіли, але от їх я лишив за скопом цієї презентації, оскільки це сама по собі дуже, дуже широка тема. Раз, два, в принципі, для knowledge моделі в тому розумінні, в якому вона є в нас зараз, туди в софт-скіли не входять. Ну і, власне, можливо, є у вас, як це було все від мене. І, можливо, у вас є якісь питання, чи коментарі, чи ідеї. Буду дуже вдячний. Окей, схоже, що нема. Ну, тоді дякую за ваш час і за вашу увагу. Дякуємо.